Геніальний художник Юрій Камишний надав свої картини та фотографії для благодійного аукціону. Свої картини як діти, тому розлучатись художнику із своїми творіннями було дуже тяжко. Продаватися – це дійсно, це просто жах, хоч і за щось жити треба, і якось в світ своїх дітей випускати, але це кожного разу така драма, така трагедія, але це на добру справу. Художник вважає це своєю лептою у допомозі солдатам української армії. Взагалі я не розумію, я не воїн, я художник. І мені соромно перед цими хлопцями, які роблять цю велику божественну справу. Всі зібрані кошти художник віддасть волонтерам на купівлю допомоги десантникам. Средства, які будуть зібрані, підуть на армію нашу, туди НАТО. Будемо закупати для ребят на першу лінію оборони. Все, що їм необхідно. На аукціоні виставили картини та фотографії із індійського циклу художника. Тим паче, що наступний рік буде рік мавпи, а в мене отут на картинах зібралися саме мордахи мавп. Спочатку розпродали фотографії. Шанувальники Юрія Камишного не соромились високих цін. 200 гривень – 3. Продаж. Стартова ціна ж за картини сягнула 3000 гривень. Торги були запеклими. 6200 раз. 6202. 6500. 6500 раз. 6500 два. 6500 продано. Всього на аукціоні вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень, за які волонтери вже придбали теплу білизну та одяг для десантників 95-ї бригади. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.